Всім привіт! Маємо для вас новини про готель класу «Стандарт», а поки що нагадуємо прості правила, які допоможуть нам бути кориснішими, а вам бути в курсі всіх новин з туризму. Тож напишіть нам у коментарях, про яку країну ви хотіли б дізнатися детальніше, а ми вам відправимо підбірку готелей, які рекомендуємо. Готель Q Premium Resort розташований на березі Середземного моря у поселенні Укржалар. Він знаходиться за 85 кілометрів від міста Анталії. До послуг гостей, власне, піщано-гальковий пляж з безкоштовними лежаками та шезлонгами, два а-ля-карт-ресторани, декілька басейнів, декілька гірок та цікаві площадки для активного дозвілля. Готель підійде для активного молодіжного та сімейного відпочинку, а також доступні три кімнати для людей з обмеженими можливостями. Готель розташований недалеко від міста Сіде в курортному поселенні Укржалар. До центру Анталії 95 кілометрів, до центру Сіде 30 кілометрів. Трансфер від аеропорта Анталія триватиме орієнтовно 1.5 години, оскільки відстань від аеропорта до готелю 85 кілометрів. Хочемо звернути увагу, якщо ви шукаєте готель в цій місцевості, але, можливо, трошки бюджетніше, звертайте увагу на Concordia Seles 5 зірок. Отак от. Шукаєте тури на море? Шукайте Bingo Tours. Або переходьте прямо зараз за даним посиланням і отримуйте найкращі актуальні пропозиції для відпочинку в Туреччині. Готельний комплекс складається з самоповерхового приміщення. Для зручності пересування доступно 5 ліфтів. В готелі 350 номерів, з них 286 категорії «Стандарт». Це однокімнатний номер з виглядом боковим або на море, або на басейн, або на околиці. В номері одне велике двохспальне ліжко та одне односпальне ліжко. А також у готелі представлено 47 «Family Room». Це однокімнатний номер, розділений на дві частини розсувними дверима. Там у нас представлене одне велике двохспальне ліжко в одній частині, а в іншій частині два односпальних ліжка. Дана категорія номерів має різну конфігурацію, а також вигляд вона зазвичай або на околиці, або на сад. Чи ти зразу? Килимкове покриття, працює центральний кондиціонер в залежності від погодних умов, доступне супутникове телебачення, телефон, фен, а також міні-бар з безалкогольними напоями. Бінгуємо, що надається тільки одне додаткове спальне місце, а також є особливість по готелю, що в ньому немає номерів категорія «Економ». Система Ultra All Inclusive працює 24 години на добу. В неї входить сніданок, обід, вечеря, закуски протягом дня, морозиво та сервіс на алкогольних та безалкогольних напоїв місцевого виробництва. Включено безкоштовне відвідання одного а-ля-карт ресторану протягом вашого відпочинку. Всі напої сервіруються у склянках та подаються по одному на одне замовлення. Не входить в систему Ultra All Inclusive імпортні алкогольні напої, алкогольні напої місцевого виробництва преміум-класу, ігристі вина, напої імпортного або місцевого виробництва в пляшках, також не входить деякі види кави і фреші. Thank you.
почнемо з розваг, які входять у вартість вашого відпочинку. А це вечірні програми, різні шоу-вечірки, денні спортивно-розважальні програми, дискотека, настільні ігри, настільний теніс. Аквапарк, що на території готелю, також безкоштовний. А ось більярд та інші види спорту – платні. Дозвілля та локації для відпочинку з дітьми дійсно дуже багато. Є декілька ігрових майданчиків, зона для відпочинку з дітьми у басейні. Також доступний міні-клуб для діток від 4 до 12 років. З дітками до 4 років необхідно відпочивати в міні-клубі разом з хоча б одним батьком. В готелі активна дитяча анімаційна програма. Діток розважають, працюють з ними в різних зонах готелю, дитяче міні-діско кожний вечір. Якщо вам потрібно щось терміново нагріти, наприклад, водичку для дитини, для дитячого харчування, або, можливо, підігріти їжу, в доступі завжди доступні мікрохвильовки. Готелю невелико. З одного боку все поряд, дуже зручно підійти або до свого номеру, або до бару, або до ресторану. З іншого боку, для тих, хто любить вечором прогулятися, місце дійсно буде в обмаль. 6 басейнів – це ми вважаємо плюсом такого маленького готелю. А наприклад, доступний басейн з 2 водними гірками. Площа даного басейну 80 квадратних метрів. Дитяча секція в критому басейні, площа якого 20 квадратних метрів. Дитяча секція в відкритому басейні, площа 30 квадратних метрів. Критий басейн площа 80 квадратних метрів, де ви можете відпочити, наприклад, у міжсезоні, тобто там десь квітень або жовтень, листопад. Є декілька водних гірок, шезлонги, матраси, парасольки, безкоштовно, а також доступно 2 великих басейни площею 350 та 250 квадратних метрів. Шукайте тури на море, шукайте Bingo Tours або переходьте за даним посиланням і ми відправимо для вас найактуальнішу інформацію для відпочинку в Туреччині. Пляж приватний, перша берегова лінія, довжина пляжної смуги 75 метрів, що на думку Bingo-експертів у високий сезон може бути мінусом. Нормально? Ну нормально. От прям чесно, да? Ну смотри. Також доступний вихід до моря з пірсу, на якому є лежаки та шезлонги, а також є спеціальне антиковзуюче покриття, яке мінімізує ризики травм. Берег пішено-гальковий, захід у море – мілка галька. Але хочемо звернути вашу увагу, що захід у море не дуже пологий, що не буде дуже комфортним для відпочинку з маленькими дітьми. Тому одразу бінгуємо альтернативу – Босфорус Сорган Хотел – сучасний активний готель, з ідеальним піщаним заходом в море. Q Premium Resort люблять наші туристи, повертаються туди, адже він завжди пропонує адекватну ціну за свої послуги. Цей готель переважно тримає доступну ціну, а коли з певних причин ціна зростає, ми рекомендуємо розглянути також ще інші альтернативи. Зауваження по цьому готелю все ж таки трапляється, і частіше всього вони стосуються саме пляжу. Тому ми можемо взяти на себе сміливість та не рекомендувати даний готель для відпочинку з дуже маленькими дітками. Якщо для вас пріоритет – це відпочинок
саме на піщаному пляжі на мілководді. А в всіх інших аспектах ми радимо і допоможемо вам відвідати Cube Premium Resort, що знаходиться в Туреччині і пройшов бінго-контроль. Внизу під відео каналу для швидкого зв'язку з нашими менеджерами. Переглядайте наші відео, які ми знімали про інші готелі в Туреччині та в Єгипті, та напишіть нам, які вам сподобались найбільше всього. До нових зустрічей!